Дамаск готовий відмовитися від хімічної зброї. Про це перед від'їздом із Москви повідомив міністр закордонних справ Сирії. Влада повністю припинить виробництво, а також покаже міжнародній спільноті місце знаходження арсеналів. Тоді список країн, які досі не підписали конвенцію про заборону зброї, скоротиться. В обмін на це США повинні відмовитися від інтервенції. Саме такі надії плекає уряд Башара Асада. Барак Обама запевняє, що обома руками за дипломатичне вирішення конфлікту. Проте від силового сценарію американський лідер ще не відмовляється.